Цифра замість аналогу. На Хмельниччині, як і в усій країні, минає другий тиждень, відколи на зміну аналоговому телебаченню прийшло цифрове. Саме про нього нині у темі дня поговоримо із представницею Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Хмельницькій області Оленою Гавінською. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюємо разом із сурдоперекладачем Ольгою Рибак. Маєте нагоду долучатися до розмови. Пані Олено, 20 серпня з моєю колегою Юною Мітрашко ви спілкувались про проблемні ситуації, які можуть виникнути після запуску цифрового. От час ще 1 вересня настав. Якісь неочікувані моменти у заміні аналогу на цифру на Хмельниччині виникли? Ви знаєте, напевно, несподіванкою для нас усіх стало те, що покриття цифровим сигналом виявилося дещо кращим, ніж ми на те очікували. І, до речі, ми отримували дуже мало телефонних дзвінків зі скаргами на те, що купили тюнер, купили антенну, все встановили, підключили, але змоги дивитися цифрове телебачення немає, тому що відсутній сигнал саме на цій території. Ми отримали дуже мало таких звернень громадян, тому це нас приємно вразило. А наскільки кращим виявилось покриття? Бо раніше йшлося начебто про 50-55%, так, покриття області з'ясувалося? Це не офіційні дані, тому що офіційних вимірювань покриття території не лише Хмельницької області, а взагалі цілої України не проводилося. Тобто ми проводили такі точкові вимірювання, це проводить УДЦР, вони мають відповідну затверджену методику і відповідне обладнання сертифіковане, і зрештою лише вони можуть проводити такі вимірювання. Ця методика була не так давно затверджена, і не так давно вони отримали це обладнання. Тому не було ще такого комплексного вимірювання. Ми дивилися якісь певні населені пункти, і ми бачили, є там покриття чи немає там покриття, але знову ж таки у нас ще є такий нюанс, наприклад, частина території Хмельницької області отримує цифровий сигнал сусідньої Рівненської області. Зрештою, так само, як і наша область, забезпечує сигналом Чернівецьку область, Житомирську область, тобто якби області одна одні допомагають у покритті цифровим сигналом. Тому навіть сьогодні ми не можемо сказати точний відсоток покриття. Цифрового покриття. А ще уточню стосовно аналогу, тому що перехід на цифру нічого не змінює для тих, у кого кабельне і супутникове телебачення, а стосується зміни тих, хто приймає сигнал через звичайну антенну. А таких в області багато? Теж якби вимірювань не проводилося. Зрештою, є різні дані по Україні. Деякі різні групи, які замовляли дослідження, дещо відрізняються. Десь хтось говорить про третину населення України, які дивилися винятково аналогове телебачення. Також є дані, що десь приблизно 13% домогосподарств дивилися виключно аналогове мовлення. Хтось каже про 17%. Ті, які дивилися виключно аналогове мовлення. Якщо навіть по Україні приблизні, то навіть немає чого конкретизувати про Хмельниччину зараз. Минулого разу ви зауважили, що в Кіровоградській області, а нагадаю, там, як і в Києві, цифра замість аналогу працює із червня. Так от, за два місяці на гарячу... Із серпня. Але там ви зауважили на тому ефірі, що за два місяці на гарячу лінію надійшло 40 питань стосовно роботи цифрового. А на Хмельниччині за неповних два тижні запитань уже ледь не удвічі більше. Сьогодні про це розповіла спеціаліст з прийому звернень громадян обласного контактного центру Ірина Літвін. Давайте послухаємо. Сподіваюсь, з'явиться зараз у нас коментар Ірини Літвін. Так, щось трапилося. Я поки почну розказувати, ми продовжимо з вами розмову. Сподіваюсь, режисери підкажуть, що трапилося. Значить, пані Літвін сказала, що найбільше звернень з приводу того, що відсутнє покриття або поганий сигнал у Городоцькому і Чемеровецькому районі. Чи ви володієте цією інформацією, з чим це пов'язано? Звичайно, такою ситуацією ми володіємо. Зрештою, декілька слів, якщо можна, про роботу самого контактного центру. Те, що запитання стосовно переходу на цифру розпочав приймати і Хмельницький обласний контактний центр, це стало можливим завдяки співпраці з
Хмельницькою обласною державною адміністрацією, зокрема з губернатором, з Вадимом Лозовим. Саме за його сприяння Хмельницький обласний контактний центр на гарячу лінію приймав ще запитання, які стосуються цифрового телебачення, переходу на цифрове телебачення. І якби ми надавали консультацію спеціалістам, що саме, тобто які питання можуть виникнути. Національна рада розробила такий перелік основних типових запитань і відповідей. Ну і звичайно, ми якби реагували на ті запитання, які не входили у цей перелік. Звичайно, всі ці запитання ми якби забираємо, ми їх систематизуємо, аналізуємо і намагаємося вирішити і допомогти нашим мешканцям області вирішити ці проблеми, які в них виникають з тим, як перейти на цифрове телебачення. Дійсно, були такі телефонні дзвінки з Городоцького району і Щемеровецького району, де жителі от якраз говорили, що все купили, налаштували, але ми не можемо прийняти цифровий сигнал. Але я знову ж таки, те, з чого я починала, цих телефонних дзвінків було небагато. Один телефонний дзвінок був якраз з Городоцького району і один телефонний дзвінок був з Щемеровецького району. Тут я хочу ще звернути вашу увагу на те, що ми зараз говоримо лише про білі плями, які виникають у покритті цифровим сигналом. Зараз ми вже забули про те, що були плями і у покритті аналоговим сигналом. У нас найбільш добре розвинена мережа – це трьох колишніх програм, які були при Радянському Союзі – це ОТ-1, ОТ-2 і ОТ-3. Зараз на них працюють UA-1, Інтер і 1+1, ну, раніше працювали, так? Тобто це була найкраще розбудована мережа. Я вас призупиню на хвилинку, тому що вже є можливість послухати так. Коментар. Послухаємо і продовжимо. Прошу. 1 вересня до нас надійшло близько 70 звернень. Найбільше людей би цікавило питання, це саме пільгового забезпечення, чи передбачено отримання безкоштовних тюнерів. Також це технічні питання, як підключити, що не працює. Були питання, які стосувалися того, що не працює тюнер, це зазвичай була проблема в антені, тому що люди використовували польську антенну. Також були питання, коли не було цифрового покриття в тому регіоні. Також часто останнім часом були питання, що після відключення аналогового телебачення цифрове стало працювати гірше, тому що до того працювало краще, після відключення стало ще гірше працювати, тобто є погіршення. Найбільше це були питання з Городоцького району, також Щемеровецького району. Це питання стосовно технічного характеру, що не працює телебачення. Є й поганий сигнал, і що взагалі не працює. Фактично, ви почали відповідати. Можливо, маєте ще що доповнити? Тут хотіла би доповнити якраз ці запитання, які стосувалися технічних проблем із прийомом Т2. Так, просто наші телеглядачі, вони думають, що це відсутність покриття, якщо в них не приймається. Дуже багато було телефонних дзвінків з різних, до речі, куточків області, що не працює 8 програм. Тобто зараз має бути у вас 32 програми. Ну, фактично, транслюється 31. З 31 програми люди могли приймати 16, хтось міг прийняти 5. Тобто це залежить від, ну, як в кого був налаштований тюнер. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви хоча б приймаєте одну програму на свій тюнер, то це означає, що цифрове покриття у вашому населеному пункті є. Тобто особливість цифри, вона або є, або її немає. Тобто тут не може прийматися один канал, два канали або 32 канали. Тобто це вже є проблеми у налаштуванні самого тюнера або у налаштуванні антени. Тут дійсно от Ірина говорила про польські антени. Досить багато нарікань, що ті, хто мають польські антени, не можуть приймати програми з першого мультиплексу. Це такі програми, як 1+1, Інтер, ICTV, Україна, да? Тобто це центральні канали. Вони не можуть їх приймати. Тобто тут ми якби радилися з технічними працівниками, і вони в свою чергу радять замінити польські антени, замінити на звичайні там українського виробництва. Ми ще порадимо. У нас є поради від фахівців, ми пізніше їх покажемо. Чи правильно я розумію, що якихось неочікуваних для вас, як для представниці Нацради, питань не було, не надходило до контакт-центру? Чи, можливо, все ж таки? Ні, ну, напевно, що не надходило, не було такого. Ну, можливо, там ми з чимось стикалися вперше, але коли якби з'ясовувалося, тобто, ну, якби все вирішувалося, все. За телефоном, який я зараз попрошу режисерів вивести на екрани, ви можете безкоштовно повідомляти про негаразди із цифровим телебаченням. Пані Олено, а хто, коли і як має реагувати на ці повідомлення? Ви вже почали відповідати, що ви їх збираєте. А скільки часу відводиться і хто має вирішити ці питання?
Ми якби одразу намагаємося вирішити, тобто якщо можуть надати відповідь спеціалісти контактного центру, вони одразу надають відповідь. А якщо не можуть, щось вони з'ясовують, вони телефонують мені, ми з'ясовуємо якби і в інших якби службах, і тоді одразу перетелефоновуємо і надаємо відповідь заявнику. Я теж спілкуюся із громадянами, які телефонують на гарячу телефонну лінію. Також, звичайно, ці всі запитання, так, я систематизую, направляю до Києва, до Національної ради, і там уже теж будуть або до Зеонбуду направляти, якщо це питання поганого покриття, або до інших органів. На сайті Нацради з питань телебачення і радіомовлення є таблиця із розташуванням передавачів у Хмельницькій області. Прошу вивести таблицю, бачимо. Не дуже бачимо, але видно, що, як і раніше, їх 4 – у Хмельницькому, Кульчівцях, Білогір'ї і Полонному. Цього достатньо для забезпечення якісного уже цифрового сигналу в усій області? Оцих 4 передавачів. Ну, звичайно, напевно, не зовсім достатньо. Угу. Так? Те, про що я вже говорила, у нас частково північ області перекривається цифровим сигналом з Рівненської області, але тут у нас є така особливість, що мешканці півночі не можуть бачити місцеві канали Хмельницького, вони бачать місцеві канали з Рівного. Тобто у нас є 5-й мультиплекс, це є місцевий мультиплекс, де здійснюють мовлення місцеві і регіональні телерадіокомпанії, зокрема там веде мовлення Поділля-центр, ТВ7+, 33-й канал, тобто це місцеві хмельницькі канали. На жаль, на півночі області сьогодні їхній сигнал недоступний, тому що вони приймають сигнал з Рівненської області. Зате наші програми дивляться у Житомирській області, угу, так, і у Чернівецькій області. Так, ми ділимося з ними своїм сигналом. Знаючи про те, що в нас є білі плями, вирішується, звичайно, це питання, і створена міжвідомча координаційна група з впровадження в Україні цифрового мовлення, вона створена при Держспецзв'язку. І фахівці, які входять до складу цієї групи, вони ще на етапі переходу, вони збирали уже ці проблемні питання і намагаються знайти якби шляхи вирішення цих проблемних питань. Зокрема, розглядається як варіант добудова встановлення додаткових передавачів у мережі провайдера Зеонбуд, який якраз займається роздачею цифрового сигналу на всій території України. Передбачається, що буде встановлено по всій території України 47 додаткових передавачів, і один додатковий передавач буде встановлено у нашій області, це саме у Шепетівці, тобто це якраз північ, що дасть змогу забезпечити мешканців цієї частини. А чи відомо, наскільки близька ця перспектива? Так, як повідомили фахівці Зеонбуду, що вони вже розпочали роботи, тобто вони зараз проводять узгоджувальні роботи з УДЦР і з РРТ для того, щоб вже почати встановлення обладнання. Як швидко це відбудеться, ми побачимо найближчим часом, я так думаю. І маємо телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Алло, ви чуєте мене? Чуємо, добре. Ставте, будь ласка, своє питання. От ви так всі тішитесь, радієте, Т2, Т2. А скажіть, будь ласка, якщо старенька бабця получає мінімальну пенсію, в неї старенький телевізор, аудіовиходу немає, так? Грошей не вистачає, на ліки, на хліб не вистачає, за що той тюнер купити? Хіба це воно добре, що раз і відключили? Все відключили і все, так? В цивілізованому світі не робиться. Дякуємо вам, зрозуміло. А тут я хотіла би розділити на декілька, так, частин. А перше, це дійсно забезпечення малозахищених верств населення. Це дійсно є проблема. Коли мав відбутися перехід на цифрове мовлення, він, зрештою, мав відбутися ще у 2015 році. Україна мала повністю перейти на цифрове мовлення відповідно до міжнародних зобов'язань. Тоді діяла урядова програма забезпечення малозахищених верств населення тюнерами на безоплатній основі. Тоді, за нашими даними, десь близько 800 тисяч громадян України були забезпечені тюнерами. Але, звичайно, певна частина громадян не була тоді забезпечена безкоштовно сет-топ-боксами. До речі, таких даних по області немає, немає, скільки забезпечено в області тюнерами. Так, таких даних немає. Але, до речі, є така інформація, що, наприклад, тоді, коли у 2015 році безкоштовно роздавали ці тюнери, то деякі громадяни казали, що краще дайте нам 200 гривень, ніж
ніж те, щоб ви нам видали тюнер. Це, звичайно, ну, знову ж таки, говорить про матеріальний стан якби, наших громадян. На жаль, на сьогодні у нас не діє така програма. Національна рада зверталася до обласних державних адміністрацій з проханням на місцевому рівні з місцевих бюджетів передбачити кошти на забезпечення громадян тюнерами в межах якби, обласних місцевих бюджетів. Я попрошу зараз теж звернути увагу режисера. У нас є інформація від фахівця з продажу телеобладнання Олега Заїки. Він приблизно підбив вартість, оскільки обійдеться встановлення от всього комплекту для того, щоб приймати якісний цифровий сигнал. Зараз, так, режисер. Поки готується, так, можливо, можна я ще доповню. Я не погоджуюся з нашим дозвонювачем з тим, що вимкнули повністю аналоговий сигнал. На території Хмельницької області залишилися працювати передавачі UA-1, Поділля-Центр. Це близько 19 передавачів на території Хмельницької області. Плюс залишилися працювати в аналоговому форматі передавачі місцевих телерадіокомпаній, які не мають ліцензії на цифрове мовлення. Тобто у нас працює 12 місцевих телерадіокомпаній у аналоговому стандарті. Якщо ми говоримо про Хмельницький, сьогодні в аналозі ви можете переглядати 5 програм. Це UA-1, це Поділля-Центр, це 24-й канал, телерадіокомпанія «Ексклюзив» та телерадіокомпанія «Місто». І маємо коментар Олександра Заїки, Олега Заїки. Це фахівець з продажу телеобладнання стосовно того, скільки приблизно обійдеться встановлення обладнання для якісного прийому цифрового зв'язку? Слухаємо. Достатньо придбати тюнер, якщо телевізор відповідно формату, того, що я казав, цифрового, додатково кабель і антена, обійдеться все обладнання орієнтовно 1000-1200 гривень, в залежності від вибраної моделі самого тюнера. В кого вже є антена, в кого, хто дивився аналогове телебачення попередньо, є вже встановлена антена, відповідно, достатньо придбати тільки тюнер. Це вам обійдеться вартістю орієнтовно від 450 до 600 гривень, в залежності від обраної саме вами моделі. Якщо взяти до уваги, що мінімальна пенсія в Україні становить 1435 гривень, виходить насправді не дешево. Але знаю, що ви раніше зустрічалися з головою Хмельницької обласної державної адміністрації, ви почали про це вже розказувати з Вадимом Лозовим. Скажіть, будь ласка, чи домовилися, чи збираються в бюджеті області закладати гроші, можливо, на якесь пільгове забезпечення? Ну, це запитання краще адресувати, звичайно, Вадиму Лозовому, але... Оскільки зустріч була, можливо, вже є якісь домовлення. Він з розумінням до цього поставився, взагалі до проблем переходу, в тому числі, звичайно, ми обговорювали і можливість забезпечення малозахищених верст населення. Вони зараз шукають можливості, яким чином це зробити. Звичайно, що це бюджетні кошти, на цей рік вони не були поки закладені. Тобто вони на даний момент вони шукають можливості. Як тільки вони знайдуть, звичайно, про це вони повідомлять наших громадян. Зрозуміло. І ми згадуємо сьогодні про якісну картинку і як зробити цифрову картинку максимально якісною в залежності від того, проживає глядач в обласному центрі чи віддаленому селі, роз'яснив той такий фахівець із продажу телевізійного обладнання Олег Заїка. Давайте подивимось. Що потрібно для того, щоб повністю укомплектувати і підключити в межах міста, там, де є потужний якісний сигнал? Для цього вам буде достатньо придбати цифровий тюнер. Вони є різних виробників, вже залишається вибір за вами. Наступне, що потрібно, це відповідно телевізійна антена. Вона в межах міста може бути кімнатна, може бути виносна. Оскільки потужний сигнал, розміщуємо в кімнаті, підключаємо до тюнера, 2 хвилини налаштування в автоматичному режимі, і у вас телевізор показує прекрасної якості 32 цифрових ефірних каналів, які ви також за допомогою цього тюнера, якщо є бажання, за допомогою USB-накопичувача, флешки, можете ефір записати на ню і потім собі відтворити якусь програму або телеканал. Що ж робити глядачам, які знаходяться десь в якомусь віддаленому селі, чи СМТ, чи в далекому місті, де немає потужного якісного сигналу? В принципі, буде достатньо тієї ж антени, але вже потрібно її буде винести на
кришу поставити будинку, на дах будинку і, відповідно, направити її на той населений пункт, звідки надходить роздача сигналу. Залежати буде тільки кількість каналів прийому від потужності антени. Якщо потужності антени достатньо, дивитись 32 канали. Якщо сигнал вже дуже крайньо низький, може показувати 16 або 24 канали, відповідно. Отож, антена має визначальне значення, але цифрового сигналу не буде без тюнера. Він розцифровує, декодує сигнал. Але цих пристроїв у достатній кількості в продажу Хмельницькому немає. Принаймні, у трьох найбільших мережах з продажу побутової техніки, в які ми звертались, пояснили, що отримують виключно під замовлення, і то по декілька штук. Що дефіцит існує, підтвердив і директор з маркетингу компанії лідера українського ринку телекомунікаційного обладнання Андрій Дудко телефоном. Послухаємо. В нас зрозуміло, що ми готувалися до цього, у нас завжди склади були максимально повні. І коли дійсно побачили, що відбулось відключення реальне, то попит зріс дуже сильно, в 10-15 разів. Тобто люди почали бачити реальні дії, і оцей весь ланцюжок реакції, який мав відбуватися на протязі 6 років, він зараз вилився от такий колапс. Ну, грубо кажучи, це зроблено все трішки, мабуть, некоректно. Тому що якщо б ця вся система ланка домовленості відповідала, то були постачальники, всі були готові. Були готові люди, вони знали, куди їм переходити, як їм переходити, що потрібно. Тому отака ситуація, в принципі, створилася. Щодо обладнання. В нас обладнання дійсно зараз дефіцит. Його дефіцит у всіх. Просто тому, що жоден постачальник України не зможе повністю реалізувати цей попит. Це мільйони пристроїв. Ми були готові максимально, ми підвищували склади в декілька разів, знаючи це. Але попит все одно виявився більше. Да, зараз приходять нові нові постачання, але дефіцит є. Скільки він буде ще тривати, на мій погляд, ринок швидко насититься. Да, зараз трішки його переоцінюють, тому що таке, потрібно, а насправді це потрібно людям чи не потрібно? Чи всі перейдуть саме на Т2, бо аналогів дійсно є. В городах, мільйонниках, стотисячниках і т.д. і т.п. є вже інтернет-телебачення. Дуже гарно показує динаміка кабельне телебачення. Є можливість перейти на інтернет-телебачення. Тобто на Т2 все не кліном не сходиться. Насправді на Т2 світ клином не сходиться, але ті види телебачення, які згадав пан Дудко, мають також свої плюси і мінуси. Так, у нас в селах є багато людей, які встановили свого часу антени супутникові. Але в той же час вони не мають можливості бачити, наприклад, місцеві. Так, це дійсно є якби проблема в цьому, що про що я говорила, що у нас є проблеми з аналоговим телебаченням, були, так? І там, де вони були, то люди вже дійсно встановили супутникові антени масово, через що ми і не відчули від них якби цей зворотній зв'язок, що вимкнули аналогове телебачення, тому що вони вже ними не користувалися. Дійсно, супутникових ліцензій у місцевих каналів дуже мало. Принаймні, ті телерадіокомпанії, які працюють в Хмельницькій області, на супутнику не представлені. Я би ще хотіла декілька слів сказати до коментаря, який давав фахівець. Він говорив, що от якби це все відбувалося поступово, ринок би наситився і так далі. Я хочу сказати, що ми мали перейти ще в 2015 році. І з 2015 року постійно ми говорили про перехід. Він відкладався, звичайно, постійно в зв'язку з тим, що дійсно не було там тюнерів достатньої кількості, люди ще їх не купили, але, як свідчить досвід зарубіжних країн, найбільше тюнерів купують за 2 тижні до відключення і за 2-3 тижні після відключення цифрового аналогового телебачення. Зрештою, так само було і в країнах, де переходили на цифрове вже FM, цифрове радіомовлення. Точно така сама ситуація. Десь, можливо, люди
не до кінця в це вірять, або ви прийшли з роботи, у вас є дуже багато своїх турбот, ви вімкнули телевізор, у вас все показує. Тому ви відчуєте проблему тільки тоді, коли ви прийшли, вімкнули і ви нічого не побачили. Ну, але ж все ж таки зараз на цей момент дефіцит тюнерів є. У нас радіак вважають, коли він вичерпається, коли в вільному доступі можна буде запустити? Дефіцит тюнерів дійсно є, але коли я готувалася до ефіру, я обзвонила гарячі лінії провідних торгівельних мереж, і в деяких не було, але в одній торгівельній мережі мене запевнили, що в Хмельницькому є там декілька тюнерів, в іншій торгівельній мережі, ну, на жаль, не можу називати, так, щоб це не сприймалося як реклама, в іншій торгівельній мережі запевнили, що вони є на складі в Києві, тому під ваше замовлення, будь ласка, ми вам доставимо. Да, тобто вони є, воно якимось чином, ну, вони і реагують на це. Буквально лічені секунди до завершення ефіру, буквально одним реченням скажіть, аналоговий сигнал все одно ще будемо приймати, місцеві канали будуть транслюватися в аналізі, до коли? До 1 травня 2019 року. Дякую вам дуже, дякую за участь в нашій передачі, усім глядачам дякую, що дивились, побачимось уже завтра у цій же порі, чекатиму вас із новою темою, на все добре.